Електрика зі сміття. У Маріуполі відкрили біогазову станцію з виробництва електроенергії. Її облаштували на найбільшому міському полігоні твердих побутових відходів. Тепер мешканці зможуть користуватися зеленою енергією, а сміттєзвалище частково рекультивують. Після цього землю можна використовувати навіть під господарські потреби. Потужності станції вистачить, щоб забезпечити електрикою 4 тисячі квартир. У перспективі компанія має намір прокладати труби для збору звалищного газу на діючих майданчиках. За новою технологією бурити свердловини можна буде і на працюючому полігоні.